Мої друзі, всім доброго дня. Поки дитя годує птахів, я зараз покажу, чи працює така сонячна зарядка в таку досить пасмурну погоду. Я їх не продаю, мені просто цікаво, як люди зможуть виходити зі складних ситуацій цієї пори. Так, шановні друзі, виглядає панелька в розложеному вигляді. Я підключив тестер, котрий показує вже напругу. Бачите, 5 вольт фактично, і горить відповідна лампочка синя. Пасмурну погоду, зарядка з 4 блоків. Показую швидку зарядку. Що, друзі, я точно можу показати, те, що Powerbank зараз заряджається, звичайно, не так швидко, як через спеціальний блок в мережі, але все ж це дуже круто в таку погоду. Одразу бачимо, йде зарядка. І от наш Powerbank. Бачите, миготіть, теж іде зарядка, все працює. І дитинка теж паралельно заряджається спеціальними паличками. Смачно? Угу. Ще, до речі, друзі, багато хто питав, яка саме сонячна панелька. Golden Autumn, їх дуже багато. Це продається через Amazon, через AliExpress. Можна придбати її вже привезені в Україні.